Розбір числівника. Слова, які означають кількість предметів або їх порядок при лічбі, називаються числівниками. Числівники, які означають кількість предметів і відповідають на питання «скільки?», називаються кількісними. Наприклад, 3, 7, 10, 700. Числівники, які означають порядок при лічбі і відповідають на питання «який?», «котрий?», називаються порядковими. Наприклад, 5, 7, 70. Підкресли або знайди числівники. Київ, живемо, перший, місто, вулиць, 11, річка, третій, столиця, 2, 20, невмируща, 40, гаряча, 400, люблю, черевики, 50, мудрий, 600, мама, тисячний, заповіт, 70. Познач або назви кількісні і порядкові числівники. 7, 10, перший, другий, 13, 11, 4, сотий, 2, 20, п'ятий, 40, 100, шостий. Продовжуємо. 200, третій, 3, тисяча, 70, 30, 9, 10, 8, 19, 70, 4, 440. Запиши або назви питання, на які відповідають числівники. На водоростях лежало 11 білих лебединих пер. Еліза побачила 11 диких лебедів із золотими коронами на головах. Перший панцир був уже готовий, і Еліза почала плести другий. Заганом Крістіаном Андерсеном.